Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Резонанс на ДТП, розслідування справи, допомога на схід, благодійна акція, пам'ять про трагедію, міжнародна конференція. Зустрічали святиню, особлива ікона, свято трійці, традиції та святкування. Продасть Коломойському. Соцмережі обурені наміром Зеленського продати будівлю апарату президента. Під такою назвою з'явилась публікація в «Українській правді». Команда президента Володимира Зеленського дійсно готується до перенесення адміністрації президента з будівлі на вулиці Банковій у Києві. Про це повідомив голова апарату президента Андрій Богдан. Ми плануємо переїзд в інше приміщення. Там будуть скляні стіни, open space, будуть робочі групи, буде відкрита для спілкування територія, куди зможе зайти простий українець, повідомив Богдан. Він також зазначив, що будівлю на вулиці Банковій можуть продати. Тим часом ця новина обурила користувачів соцмереж. Деякі люди цікавляться, чи має президент повноваження продавати державні споруди, що робитиме наступний президент, буде викуповувати назад. Колишній заступник голови апарату президента Дмитро Шимків заявив, що перенесення апарату президента з вулиці Банкової буде коштувати десятки мільйонів доларів. Один з користувачів зазначив, що сподівається, що президент зробиться за власний кошт. Деякі люди іронізують, що це зараз найнагальніше питання в країні. Деякі цікавляться тим, кому саме продасть будівлю на Банковій, а деякі користувачі іронічно пропонують провести референдум з цього питання. Прем'єр Володимир Гройсман ініціює створення фонду майбутнього, фонду коштів, які стануть основою фінансування соціальних програм. Про це він заявив у неділю в ефірі телеканалу ICTV, повідомляє прес-служба уряду. За його словами, гроші підуть на навчання дітей, також вирішення інших проблем. Такі фонди створені в розвинутих країнах, і я хотів би, аби такий фонд був створений в Україні, додав прем'єр. Зареєструвати дитину, бізнес, взяти витяги з реєстру – це все можна зробити онлайн. Систему треба розвивати, звісно, ми знаємо, як це зробити, повідомив Гройсман. Володимир Гройсман сподівається, що президентові Володимиру Зеленському вдасться навести порядок у питанні детінізації економіки, в тому числі не без допомоги очищеної правоохоронної системи. Про це він заявив у неділю в ефірі телеканалу ICTV. Сподіваюся, що з приходом нового президента буде вичищена вся правоохоронна система. Туди прийдуть люди, які будуть працювати над тим, щоб створити нормальні умови правоохоронної системи для економіки, сказав Гройсман. Він пояснив, що для стабілізації економіки, для надходження інвестицій необхідні надходження доходів до бюджету від детінізації економіки, від боротьби з контрабандою. При цьому він зазначив, що таких результатів вдасться досягти не за рахунок друкарських верстатів, а за рахунок детінізації та інвестицій. Резонанс на ДТП. В Ужгороді 21-річна дівчина за кермом Porsche Cayenne вилетіла на зустрічну смугу, протаранивши Ford Focus. Постраждали троє осіб. Водій Форта отримав численні травми, його забрали до реанімації. Водійку відвезли до лікарні, дівчині вже обрали міру запобіжного заходу у вигляді 2 місяців тримання під вартою без права внесення застави. Мої колеги розкажуть більше. На лаві підсудних 21-річна свалявчанка. Дівчину підозрюють у скоєнні ДТП. Нині обирають запобіжний захід. Страшне ДТП на Слов'янській набережній сталося у суботу. Підозрювана на Порше виїхала на зустрічну смугу, де якраз рухався Форд. Зіткнення уникнути не вдалося. Водій Форду у комі. Як виявилося, Порше горе-водійці не належав, а ще вона не мала прав. Не маючи при собі посвідчення водія, не на право керувати транспортним засобом відповідної категорії А, реєстраційних документів на транспортний засіб, проявила неуважність до дорожньої обстановки, що склалася, та її зміни при виборі безпечної своєї швидкості руху, не ухвала дорожньої обстановки та дорожньої умови, чим не забезпечила безпеку дорожнього руху, не втримала керування нею автомобілем межі своєї смуги руху та вила на зустрічну смугу руху. Адвокат підсудної клопоче відпустити її під домашній арешт. Мовляв, раніше дівчина не судима. Знайомі характеризують її чесною та кажуть, від слідства дівчина не втече. Вона ніколи не бреше, не брехала і якби і не ухилялася від відповідальності по дуже навіть малих питаннях, яких стосовно касалися. По любих питаннях житейських. Прийшло на суд чимало небайдужих ужгородців. Кажуть, проти домашнього арешту. Додають, дівчина має зрозуміти, що скоїла. Надіюся, що все-таки вона розкаюється і розуміє, що вона поступила максимально необережно і неправильно. Сама ж підсудна, опустивши голову, каже, про скоєне шкодує. Мені дуже жалко, що так сталося. Я дуже вибачаюся.
Нарешті судді приймають рішення взяти підозрювану під варту без можливості внесення застави. Наразі строком до 13 серпня. Дружина постраждалого каже, ухвала справедлива. Але я уповала на Бога, на людей і на справедливість. Я не бажаю їй зла. Вона сама собі зробила біду. Я просто хочу, щоб вона подумала над тим, що вона зробила. Тим часом у лікарні медики борються за життя Олександра. 32-річний чоловік вийшов із коми, однак у вкрай важкому стані. Після виконання даних дообстежень було прийнято рішення про ургентне оперативне лікування, а саме декомпресивну трепанацію, виділення двобічних епідуральних гематом, які загрозили для життя. Поступив у вкрай важкому стані, в комі, з стані травматичного шоку. Після операції на ранах стан з мінімальною позитивною динамікою, він, в принципі, по шкалі Комглазова піднявся до рівня 11 балів, бо перепоступлені були до рівня 6 балів. Тобто, і це вже як ознаки свідомості, почав виконувати прості інструкції. На даний момент стан пацієнта залишається важкий. Дружина постраждалого чекає початку експертиз, власне, судових процесів. Вірить, що винна буде покарана. А Сашко видужає. Всіх небайдужих просить підтримати молитвою. У Мукачеві на вулиці Ілони Зріні біля автобусної зупинки авто збило жінку. Попередньо патрульні встановили, що водій Део Лано, здійснюючи маневр заднього ходу, наїхав на жінку, яка зненацька вийшла на проїжджу частину. Жінку віком близько 70 років доставлено до лікарні. Попередній діагноз – травма голови. Чергове псевдозамінування. На вихідних в Мукачеві вже втретє надійшла інформація про мінування цього разу усіх нічних магазинів. Так правоохоронці разом з пожежниками, вибухотехніками та кінологами перевіряли супермаркети. Звісно, вибухових пристроїв не знайшли. Нагадаю, два тижні тому перше були заміновані заклади громадських об'єктів, такі як Мукачевський історичний музей-замок Паланок, Мукачевська міська прокуратура, приміщення художньої школи та інші. А потім ніби замінували усі школи та садочки. Допомога на схід. На Свалявщині у зону проведення операції об'єднаних сил відправили цілу вантажівку продуктів. До місця призначення вона прибуде вже найближчим часом. Більше розкажуть мої колеги. Черговий раз загружаємо те, що можемо загрузити. Закарпаття – багатий край, і ми вдячні Богу за те, що маємо, а маємо те, що маємо. І якщо в 90-ті роки ми чекали гуманітарну допомогу, то зараз ми вже відгружаємо гуманітарну допомогу. А нашим же одновірникам, солдатам, бідним, які живуть за пределами. Добро заради єдності та братерства. Підтримуючи своїх співгромадян, християни Закарпаття відправляють на Донеччину продукти харчування. Також приймають закарпатці в гості дітей з регіонів, які потерпають від бойових дій. Кажуть, це дуже допомагає порозумінню. Ми хочемо допомогти тим людям, які сьогодні потребують того, щоб бачити, що ми загружаємо тут всі продукти питання, нашу закарпатську водичку, для того, щоб вони там попили. І вони вдячні за то закарпатцям, вони всі розуміють. Ми в прошлому році приймали дітей з Бахмутської школи. У нас присутні були 40 дітей з Бахмутської школи і 3 вчительки, директорка школи виконавчого, яким вони приїхали в Закарпаття, і вони думали, що тут зовсім другі люди, що їх не приймуть, їх не зрозуміють. Але коли вони приїхали в Закарпаття, після недільки їхнього відпочинку, вони всі прекрасно порозуміли, де вони попали. Акції допомоги та підтримки своїм співвітчизникам відбуваються вже не вперше. І, за словами організаторів, триватимуть надалі. В прошлому році наші місії нашої церкви, нашого союзу відправили 138 тонн на схід України. В цьому році ми молимось і бажаємо ще більше відправити, допомогти тим, які зараз в проблемах, в розрусі, в стражданнях, в горі, в вдовстві та сиротстві. Тому хай добрі люди завжди творять добро. І те, що ми можемо робити і робимо, це тільки слава Богу. Підтримка та допомога залишатимуться фундаментом, який допоможе знайти шляхи порозуміння. Навіть коли настане мир, подібні акції будуть невід'ємною складовою для об'єднання країни. Піротехніки знищили 27 авіаційних бомб ФАБ-50, котрі були виявлені в лісовому масиві поблизу села Ворочево Перечинського району. Інформація про виявлення 20 предметів, схожих на авіаційні бомби, до оперативно-рятувальної служби надійшла 13 червня.
На місце події прибули фахівці піротехніки, котрі підтвердили інформацію та у ході огляду прилеглої території виявили ще 7 аналогічних знахідок. Усі предмети були транспортовані до спеціально відведеного для цього місця, а впродовж 14 та 15 червня знищені шляхом підриву. У суботу у районі гори Піп-Іван заблукала туристка зі столиці. Жителька Києва відстала від групи та заблукала. Пошуки зупинили о 23-й годині у суботу, а вже наступного дня о 12-й пошуковою групою Явірницького пошуково-рятувального відділення на південному схилі гори Піп-Іван жінку знайшли. Її доправили до найближчого населеного пункту. Стан потерпілої – задовільний. У кілька районів Закарпаття гроза принесла град. Як і прогнозували синоптики, на Закарпаття на вихідні прийшли дощі та грози. Місцями падав град. Якщо в одних районах дощу взагалі не було, то на Іршавщині та Перечинщині падав град. У мережі люди показали наслідки. Тим часом в Ужгороді 16 червня був побитий температурний рекорд спеки 1964 року, який протримався 55 років. А от у ніч на понеділок, 17 червня, по території Бергівського району пронісся буревій. Шквальні пориви вітру завдали шкоди в кількох селах, а найбільше постраждали Дідово. Тут негода сильно пошкодила відпочинкову зону біля озера, також дах на сільській раді. Яноші, вітер зірвав частину даху і загальноосвітньої школи, Велика Бигань та Бадалово. Окрім об'єктів бюджетної сфери, пошкоджені покрівлі в приватному секторі. За словами виконувача обов'язків голови ОДА Ярослава Галаса, голова Бергівської райдержадміністрації разом з представниками органів місцевого самоврядування оглядають і документують завдані збитки. Також виконуючий обов'язки голови ОДА додав, що сподівається, завдані збитки не є масштабними, і вони зможуть оперативно відновити пошкоджені об'єкти власними силами за рахунок резервних фондів районного та обласного бюджетів. Від Голокосту кулями до Аушвіцу. В Ужгороді під такою назвою відбулася конференція за участі міжнародних науковців. На думку спеціалістів, важливо не забувати про геноцид євреїв, адже в цій трагедії загинули мільйони людей. Мої колеги продовжать. Михайло Валенштейн показує книгу про Голокост. Його сім'ю ця трагедія торкнулася безпосередньо. Тут вона із своїми сестрами перед тим, як їх забрали у Аушвіц. Всі загинули там. З концтабору, який ще називали фабрикою смерті, на рідне Закарпаття змогла повернутися тільки мати пана Михайла. Тут і зустріла свого чоловіка, котрий також пройшов Аушвіц. Голокост для чоловіка – це рана, яка досі не заживає. Забути, каже, не можна. Ми повинні говорити про Голокост не тому, що це як був Голокост, а тому, що все забудеться і в школах, вмісто того, щоб говорили про Голокост, будуть говорити, що була війна із німцями, а Голокост забудеться. За словами Олександра Бокотея, Голокост угорських євреїв розпочався саме із Закарпаття. Звідси депортували більше 900 тисяч осіб. 600 тисяч загинуло. Тоді життя у краї, мов, завмерло. Весь середній клас, весь бізнес, все зав'язано було. Вони були поставщиками всіх продуктів, вони були всіх товарів і послуг, вони були посередниками всієї кількості цього, всіх операцій і багато чого. Це фантастичні люди, які вносили свій вклад в автентику Закарпаття. Ми маємо розповідати нашим дітям, щоб ця історія не повторилася. Історію цієї трагедії досліджують і досі. На конференції «Від Голокосту кулями до Аушвіцу» зібралися дослідники із США, Угорщини, Франції, щоб поділитися своїми напрацюваннями. Доктор Айзен каже, що трагедія Голокосту не є суто євреїв, а й України, Австрії, Румунії, Польщі, країн, яких торкнулася ця біда. Більшість людей, а це свідки та євреї, плакали під час нашого з ними інтерв'ю, тому що довгий час вони змушені були мовчати. Їм взагалі було заборонено щось говорити про Голокост. Навіть до останнього часу, коли відкривались могили, там були євреї. Їх називали післякомуністськими жертвами. Дехто з євреїв тепер хотів би взагалі не говорити про Голокост, а молодь тільки тепер дізнається, що мають єврейське коріння. Упродовж геноциду загинули більше 6 мільйонів євреїв Європи. З них 1 мільйон 100 тисяч – це діти. Вони помирали у страшних муках. Одні задихалися у фурах, а ті, що виживали, загинули у газових камерах. Деяких піддавали дослідам, щоб довести теорію хвороб. Такі ж тортури чекали і на дорослих. Відомо, що близько 2 мільйони загинули внаслідок масових розстрілів. У Києві навесні 1941 року у Бабиному Яру розстріляли більше 33 тисяч осіб.
Розклад руху приміських поїздів зі Львова до Закарпаття тимчасово змінений. У зв'язку з виконанням колійних ремонтних робіт на перегонах Ясеня-Рахів, Косино-Берго та Борини-Чиходорів зазнає тимчасових змін розклад руху приміських поїздів, що курсують у цих напрямках. Про це повідомляє прес-центр Львівської залізниці. Тож упродовж 18-19 червня цього року поїзд Коломия-Рахів курсуватиме лише до станції Ворохта. Упродовж 18-22 червня поїзд Королево-Батьово курсуватиме до станції Берегово, зворотно за графіком поїзда Батьово-Солотвино-1, а поїзд Солотвино-1-Батьово курсуватиме зі станції Королево до станції Берегово, зворотно за графіком поїзда Батьово-Королево. Львівська залізниця звертається до пасажирів із проханням урахувати зміни у розкладі руху цих поїздів під час планування поїздок за вказаними маршрутами. До Ужгорода привезли особливу реліквію – копію чудотворної ікони Богородиці, що була написана на Святій Горі Афон 4 монахами. Як зустрічали святиню в обласному центрі – дивіться у сюжеті. Копія чудотворної ікони Богородиці Іварська в Ужгороді. Сотні вірників прийшли до собору, аби зустріти її. Зустріч з Богородицею – це завжди особливий день. Дуже надія на Матір Божу, що у нас буде в Україні мир, добробут, щастя і любов. Віряни розповідають, вірять у чудо, тому обов'язково молитимуться до Матері Божої. Особливо чекали на образ діти. Божа Матір тут зібрала нас всіх. Ну, ми маємо разом іти з нею. Хочу побажати, щоб весь світ був добрим, щоб всі люди на світі ніколи не хворіли. Ікона Богородиці Іварська прославилася багатьма дивами. Ужгородці кажуть, чудотворний образ приносить у душу спокій, почуття благодаті та радості. Таку назву носить через місце свого знаходження. Іварський монастир, розташований на святій вершині Афон. Неодноразово ікону хотіли знищити, та в монастирі її вберегли. Історія обителі свідчить про заступництво Божої Матері за монастир. Не всі можуть поїхати на Святу Гору Афон. По милості Божої ми можемо приложитися, приклонитися, попросити Матінку Божу, Царицю Небесну, що з Божою допомогою дарував Господь нам мир у всьому мірі. Сотні вірників та три десятки священнослужителів рушили хресним ходом на чолі з іконою. Стартували від собору на проспекті. Не зупинила християн і спекотна погода. Ішли з молитвами. Сокровенне в серце, деколи навіть сама людина не знає, це сам Господь душу людську. Але ми перед Божою Матері, кожен в своєму серці зливає ті молитви, які потрібні для кожної людини. Хтось молиться з дітей, хтось за батьків. Звичайно, зараз перша молитва, яка має бути, це за мир в нашій рідній українській державі. Йшли у Жгородці проспектом аж до Боздоського парку. Варто додати, копію ікони привезли сюди назавжди. Перебуватиме святиня у храмі у парку. Благодатна Марія, Господь з тобою. Де вона буде перебувати в Святотроїцькому храмі і привезена для наших прихожан, які будуть приходити своїми просьбами і своїми проханнями до Матері Божої про заступництво та допомогу їй. У кафедральному соборі Святого Мартина в Мукачеві висвітили нового священника. Службу рукоположення, тобто висвіти на священника, провів єпископ Антал Майник. Більше про те, як проходить цей обряд, дивіться у нашому сюжеті. Після чого кандидат стає на коліна, а отець єпископ промовляє над ним молитву висвячення. Важливий день в житті кожного, хто вирішив посвятити своє життя служінню Богу. Відтак у Римокатолицькому соборі Святого Мартина відбулося висвячення отця Теодора на священника. Службу рукоположення, тобто висвяти на священника, провів єпископ Антал Майник. Він себе посвячує Богу, і єпископ молиться за нього, і він стає із таким чином священником, Богу посвяченою особою. Це священство – перший етап цього висвячення діакона,
воно вже рік тому назад було, і тепер другий ступінь священства, коли стає діакон священником. Після важливої служби отець Теодор розповідає про свої емоції в цей важливий для нього день. Зараз маю такий досить буревій у своїй голові, що, напевно, важко би сказати, що він для мене значить. Дуже важливий день в моєму житті, до котрого я багато років готувався. День, коли сам Господь Бог через посередництво його слуги, нашого владики Антала, посвятив мене до лави своїх служителів, до лави своїх священників. Додає, що говорити про те, чому вирішив стати священником, йому складно. На це питання важко відповісти, тому що для мене воно звучить так, як коли для закоханих питають, а чому ви любите один одного? Якщо коротко сказати, то я думаю, що я хочу стати священником, щоб служити Святій Матері Церкві і служити для спасіння душ, і так само для спасіння своєї власної душі. Віктор Теодор Пилип навчався в Центральній духовній семінарії в Будапешті, в Угорщині. Здобув освіту кантора-органіста та працював органістом у храмі в Хусті. На 50-й день після Великодня усі вірники відзначали Трійцю, або як ще називають, Зелені свята. Згідно з Євангелієм, у цей день на апостолів зійшли вогнені язики Святого Духа, і вони заговорили різними мовами світу і почали проповідувати. Тому Трійця вважається також днем народження християнської церкви. Як відзначали свято Трійці у храмі заслання Святого Духу, у Мукачеві дивіться у сюжеті. На 50-й день після Великодня відзначають свято зіслання Святого Духа, або ж Трійцю. І ми вшановуємо в сьогоднішній день появу того Святого Духа і його діяння у житті церкви. Церква наповнюється Святим Духом, вона живе ним. Святі тайни вислуховуються через Святого Духа. Через Святого Духа наповнюється тіло і кров, перетворюючи спочатку хліб у тіло Господнє, а вино у кров Господню. І через Святого Духа повнота Божої присутності перебуває між нами. Велика кількість прихожан Мукачівського храму зіслання Святого Духа прийшли на ранкову службу. Сьогодні урочистість подвійна. Відзначили Трійцю та храмове свято. Всі ми знаємо, що зіславши Святого Духа на апостолів, Ісус Христос дав можливість всім людям, які вірять в Ісуса Христа, прийняти Святого Духа у своє серце. Дуже хороше свято для всіх християнин, які прийшли сьогодні до свята церкви, які вірують в церкву. Всі раді тому святу, всі його чекаємо, храмове свято у нас. До церкви прийшли, помолилися Богу. Як всі свята в колі своєї сім'ї. Особливо якось ми не святкуємо. За біблійними оповідями, саме дні Святої П'ятдесятниці Святий Дух зійшов на христових учнів та помазує апостолів та проповідників христового благовістя. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Реконструкція мережі, оновлені системи водопостачання та каналізування. Важливе свято. Вітали ювілярку. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить. Побачимось незабаром.